Питання вигулу тварин регулюється законом України про благоустрій населених пунктів. На його підставі всіма місцевими радами приймаються власні місцеві правила благоустрою, які містять вимоги та заборони. У Мукачеві їх затвердили ще в 2015 році. Обов'язково має бути поводок і намордник. Тобто, собака є собака. З яких причин вона може зреагувати, ніхто не знає, але правила треба дотримуватися. В місті набагато зменшилась численність безпритульних тварин. Проблема зараз в місті в тому, що нападають в основному собаки, які покинуті або власницькі, тому що господар не утримує їх в належному стані, або викидує, або йде гуляти без поводка, без намордника. Власники собак потенційно небезпечних порід зобов'язані одягнути на тварину намордник під час прогулянки. До цього переліку віднесено 42 породи, серед яких бультер'єр, доберман, кавказька вівчарка, німецька вівчарка, ротвейлер тощо. Кабінетом міністрів України було прийнято перелік потенційно небезпечних порід собак, на яких розповсюджено правила обов'язкового вигулу на короткому повідку і на морднику. Також має бути обов'язкове страхування тварин від заподіяння шкоди третім особам. Ця страховка вона не є дуже дорога, всього-навсього 17 гривень в рік. Як правило, страхують на 3 роки, це 51 гривня. І якщо собака заподіє шкоду там майну або людині, то страхова компанія покриє страхову суму в розмірі до 10 тисяч гривень. Ця страховка є обов'язковою. Забороняється вигулювати собак у парках та біля дитячих майданчиків. Якщо тварина визнана небезпечною, тоді обов'язково короткий повідок і намордник. Якщо тварина не визнана абсолютно небезпечною, може бути довший повідок без намордника. Ще одна суттєва ознака – обов'язково має бути на шийнику номерний знак. То може бути QR-код, може бути просто якийсь реєстраційний номер, який внесений в базу, або Animal ID, або якусь іншу, щоб знов-таки можна було знайти хазяїна. Правила вигулу тварин вже є загальновідомими. За їх порушення законодавством передбачена адміністративна відповідальність. Нещодавно було внесені зміни до законодавства, де було передбачено перелік порід собак, які відносяться до особливо небезпечних. З цими собаками потрібні особливі умови, коли з ними гуляєш, коли їх утримуєш, потрібно обов'язково мати повідок і намордник. Якщо їх власник ігнорують це, вигулюють їх з порушеннями або неналежно утримують, то за це передбачена відповідальність статтею 154 Кодексу України про адмінправопорушення. Санкція статті передбачає відповідальність не тільки у вигляді штрафу. За повторність порушень тварину у власника може бути навіть вилучено. За частиною першою, якщо це просто без намордника або повідка, то це штраф до 340 гривень. Частина друга, якщо це ці самі дії вчинені повторно протягом року, там вже трошки більший штраф до 425 гривень. І якщо собака призвела до того, що хтось зазнав там тілесних ушкоджень внаслідок дій собаки, то за це вже передбачено штраф до 3400 гривень і вилучення тварини. Пухнасті улюбленці – це велика відповідальність. Однак без них в нашому житті не буде стільки щастя.